ядірка. Перше враження – це брати дитину і кудись бігти. Ну, це було моторошно, тому що не було тривоги спочатку. Коли є тривога, ти вже підготовлений. А коли не було тривоги, то це було страшно, бо ти не розумієш, що це. А так як наш сусід не дуже адекватний, то все може бути. Тому було так не дуже приємно. А зараз? Бачив я, дивився телевізор, у мене було вікно, ну, лоджія. Я спочатку побачив спалах, ну, я подумав, що це просто блискавка і все. Потім я почув, ну, не те, що я не думав, що то вибух, я думав, ну, гром. Ну, потім подивився, дощу немає, а потім вже почитав телеграм-канали з новинами і сказали, що це будь якийсь вибух. Так, я саме сиділа в парку ввечері і сиділа в наушниках і побачила, що в небі якесь сяйво, почало таке блакитне бути. Я підняла голову і побачила, що летить така, наче комета, ну, кругла, а за ним такий хвіст. От так, а потім воно кудись зникло.